У Харкові теракт. Саме так правоохоронні органи кваліфікували вибух біля Московського районного суду міста. Усе сталося вчора ввечері. Люди саме виходили із зали засідань, коли пролунав вибух. Загиблих, на щастя, немає, однак поранених більше 10. Спершу повідомлялося, що вибухнула граната. Пізніше стало відомо, що спрацював саморобний пристрій, який був нашпигований гайками і приведений у дію дистанційно. Із подробицями В'ячеслав Мавричев. Вибух пролунав близько 7 вечора. Рвонуло ось тут, біля рекламного боксу. Він розташований на виході з суду. За попередню інформацію, постраждали 12 людей. Карети швидкої від'їжджають одна за одною. Свідки говорять, вибух пролунав на узбіччі тротуару саме у той момент, коли проходила велика група людей. Взрив пройшов в початку колони, шедшої із здання суда к воротам. Травми ног, рук, грудної клітки. Я бачив людей, яким сотрудники міліції оказували допомогу, перев'язуючи ноги. Що саме рвонуло, правоохоронці одразу сказати не можуть. На місці вибуху невелика воронка, а сніг вкрито кіптявою. Осколки пробили рекламний щит та розлетілися у радіусі 20 метрів. Допитуються потерпілі, які знаходяться в медичних закладах, працюють розшукові собаки. Переважна більшість постраждалих – активісти правого сектора, здебільшого це студенти. Вони прийшли до суду, аби підтримати свого товариша. Восени того затримали за зберігання зброї. На останніх виборах було нами на території Московського району задержаний, будем так говорить, один фигурант, у которого было изъято в сумке автомат Калашникова, который был признан боевым автоматом, и граната была изъята у него, и два магазина с патронами. И вот как раз сегодня было очередное заседание по этому факту. Правоохоронці вбачають у справі політичний підтекст. Відтак припускають, підривники полювали саме на активістів. Досудовим органом буде воно кваліфіковано як терористичний акт. Станом на ранок до лікарні Харкова доправили вже 13 постраждалих. Серед поранених троє жінок, а наймолодшому пацієнту 17 років. У всіх мінно-взривне ранення з пораженням осколками. Це ранення м'яких тканей, різні локалізації, преимущественно конечності, ноги, руки, менше туловище. На даний момент із тих пострадавших, які у нас в стаціонарі, непосредственної загрози життя ні для кого нет. Стан двох людей лікарі називають важким, але не критичним. Давид – один з них. Осколки побили молодику ноги та пробили груди. Я спочатку ходив, не мог зрозуміти, що відбувалося. Кров відкуди-то тече, але відкуди – неізвісно. Оказалось, що наскрізь ногу пробило і в спину попало, ну, легке пробило теж. Батько Давида показує рентгенівський знімок. Тут добре видно, чим саме була нашпигована вибухівка. У легенях пораненого застрягла гайка. Лікарі поки не ризикують її діставати. Я думаю, що це самородне устройство, тому що де може бути болт? Ну, зроблено устройство для того, щоб поражаюча сила була побільше. Поранені говорять, не бачили жодних підозрілих предметів. Відтак припускають, терористи добре замаскували свою бомбу. До цього там проходили, міліціонери, проходили до цього ще люди, які виходили з здання суду. Розтяжка це бути не могла, тому що там особо нігде там рельєф, ну, місцевість не дозволяє. Міна – це бред, тобто єдине логічне об'яснення, що хтось десь рядом стояв і чекав, поки ми от цією толпою вийдемо. Тому що взорвали іменно посередині толпи, тобто задели всю толпу. За попередніми висновками, біля суду спрацювала саморобна закладка, підірвали її дистанційно. По справі опитано вже більше сотні людей. У місті та області оголошена антитерористична операція. Усі правоохоронні органи регіону переведені на посилений режим несення служби. Зокрема, збільшено кількість патрулів та посилений склад нарядів, які несуть службу з охорони громадського порядку, а також здійснюють охорону об'єктів можливих терористичних посягань. Посилено догляд і на блокпостах навколо міста. Правоохоронці хочуть унеможливити ввезення до Харкова зброї та боєприпасів. Більш ретельно почали перевіряти і документи, шукають підробки. Для Харкова вибух біля суду став другим терактом із потерпілими. Перша кров пролилася у листопаді. Тоді, під час вибуху у рок-пабі, також постраждало 13 людей.